2 грудня – Міжнародний день боротьби за скасування рабства. З цієї нагоди у 17 областях України відбувається ряд заходів, не виняток Тернопільщина. Сьогодні волонтери організації «Відродження нації» провели символічний флешмоб та автопробіг, де застерегли від одного з найпоширеніших нині видів рабства – торгівлі органами. Деталі в сюжеті. Організатори акції місцем її проведення обрали Тернопільський залізничний вокзал, де найбільше скупчення тернополян та гостей міста. На запчастини тільки машини – девіз акції. Волонтери замотуються у різнокольорові стрічки, що символізують ув'язнення у тіні та рабства. Випадкові учасники погоджуються символічно визволити їх. Деякі просто беруть інформаційні листівки і йдуть у справах. Проте байдужим не залишається майже ніхто. Це неправильно. Скажіть, чому саме? На вашу думку, це не так? Тому що деякі люди заробляють на цьому, а деякі люди страдають. Ви приїхали звідки? До нашого ворога. І потрапили на цю акцію, так і вирішила долучитися? Да. То неприпустимо, то як? Людина продасть орган, то вона буде інвалід, ну, а потім мучиться ціле життя, як так органи продавати? Думаєте, добре, що така акція зараз організована? Добре, добре, щоб не продавали, так? Крім флешмобу, організатори акції провели автопробіг із Чорткова, відеолекторії у військових частинах. До волонтерів долучились і представники облдержадміністрації. Ми часто піднімаємо проблему торгівлі людьми, але ми говоримо, скажімо, про трудову експлуатацію чи сексуальну експлуатацію. А проблема незаконного вилучення органів, вона як нібито замовчується. Але вона з кожним роком, як все більше і більше людей можуть бути залучені до цієї проблеми, можуть бути залучені як в якості донорів, так і в якості вербувальників, тому що трансплантологія як наука взагалі розвивається, так, є потреба на це, і відповідно є люди, які в злочинному бізнесі заробляють на цьому гроші. Тому щоб привернути увагу людей до цієї проблеми, щоб вони зрозуміли, що на такі речі погоджуватися, і це вже є злочинно. Організатори акції підняли сітку, на якій розвішали ляльки, кожна з яких символізувала людину, яка продала той чи інший орган. Проблема торгівлі органами набирає все більшої гостроти, в тому числі і на Тернопільщині, розповідають волонтери. Минулоріч випадок із незаконною торгівлею органами трапився у Чортківському районі. Органи є дуже дорогими і трансплантація відбувається, вона дуже затратна. Відповідно, дуже багато існує недобросовісних людей, які хочуть нажитися на цій ситуації. На даний момент законодавством України заборонена будь-яка фінансова винагорода за трансплантацію органів. Тобто, якщо людина хоче і дуже є потреба пожертвувати свій орган комусь з родичів чи знайомих, вона це може зробити. Але заробляти на цьому гроші заборонено законодавством.